В Ужгороді створять станції громадського велопрокату. Реалізувати цей проєкт планують на початку осені. Наразі почали розробляти карту велосипедної інфраструктури міста. На ній синім кольором позначено відрізки наявних велодоріжок, червоним – ті, які знаходяться на стадії розробки. Нанесені на карту і місця майбутніх станцій велопрокату. Їх має бути 10. Локації обирали на підставі опитування мешканців міста. На сайті міської ради ми плануємо розмістити карту велосипедної інфраструктури міста. Що ми почнемо? З того, що вже є в наявності. Це у нас є велосипедні магазини, магазини по продажу велосипедів, є велосипедні майстерні, є у нас кафе дружні до велосипедистів, є у нас розроблені проекти, які на стадії реалізації щодо будівництва велодоріжок у місті. Це все буде на карті, це можна буде все обговорювати і вносити свої корективи. Найближчий час це дуже, скажімо так, елементарні кроки. Це ми знайшли ті, хто може це зробити, з фахівців в своїй справі. Наступний крок – це виділення коштів, зараз сесія міської ради, проведення торгів на сайті «Прозоро» для визначення переможців і хто буде нам розробляти цю концепцію. Потім безпосередньо найважливіше буде – це сама робота, виготовлення цієї концепції.